Яка ситуація нині на південноукраїнській АЕС? Як вона працює після обстрілів? Та як працюють зараз українські атомники на Запорізькій АЕС у тимчасово окупованому Енергодарі? Про все це наша Яна Танчак поговорила з президентом Енергоатому Петром Котіним. І далі її інтерв'ю. Дякуємо вам дуже, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. І почнемо з першого питання. Яка ситуація нині на південноукраїнській АЕС після обстрілів росіян? Так, доброго дня. Дійсно, вчора ракета впала, був дуже потужний вибух. І після цього було відключено всі високовольтні лінії, 150 кВт, 35 кВт і 10 кВт. Вони запитують локальну інфраструктуру, і та, яка 150 кВт, вона йде там на селище Ковуни. Все це було знеструмлено і відключився так, що гідроагрегат один на Олександрівській ГЕС. Його пізніше було підключено. І зараз на сьогодні ці лінії працездатності їх поновлено і вони підключені до енергосистеми. Коли стався цей вибух, дійсно було пошкоджено скло. В вікнах більше ніж 100 вікон там було пошкоджено на території безпосередньо атомної станції. Це виробничі будівлі атомної станції, також перехідні естакади, по яким, якщо б це сталося днем, в дневний час, тоді там було б дуже багато людей. Могло б бути персонал, який фактично переходить на свої робочі місця. Фактично ракета класу «Іскандер» – це дуже потужна ракета, якщо вона влучила в енергоблоки, в контейнмент, так званий енергоблоку, який захищає саму реакторну вже установку, вона, ну, цілком можливо, вона могла пробити цей контейнмент і вже попасти безпосередньо в центральну залу енергоблоку і фактично там вже, де знаходиться басейн витримки відпрацьованого ядерного палива, а будь-яке пошкодження цього відпрацьованого ядерного палива в будь-якому обсязі, це вже призводить до переопромінення і персоналу, і населення може бути, і викиду радіоактивних речовин, забруднюючих навколишнє середовище. Це дуже небезпечна річ. І в рамках того, що ми чуємо останні дні, то, що Росія намагається пошкодити інфраструктуру України, якщо це один із елементів, це елемент ядерного тероризму. Ми не знаємо намірів російських загарбників, звичайно. І ми думаємо, що вони, так, знаєте, нас випробували цим пострілом для того, щоб подивитися на нашу реакцію і на реакцію всієї мирової спільноти. Тому нам потрібно зараз зробити все для того, щоб більше цього вони не повторювали. І потрібна дуже потужна реакція з боку і МАГАТЕ, і з боку всієї мирової спільноти. Ми передали зараз і відповідні документи в нашу МЗС для того, щоб фактично опрацювати це питання з боку МАГАТЕ. І може бути навіть скликана Рада безпеки ООН, але це питання лежить в сфері наших дипломатів. На минулому тижні було повідомлення від Енергоатому, що вдалося доставити на Запорізьку АЕС необхідні запчастини для ремонту пошкоджених ліній електропередачі та енергоблоків. Розкажіть про це детальніше. Так, дійсно, 25 автомобілів у нас, 22 було фактично з Енергодару, вийшло на Запоріжжя і був зроблений відповідний коридор, їх випустили. Вони виїхали до Запоріжжя, там були завантажені тими запасними частинами, які ми збирали там на нашому зовнішньому кризовому центрі, який знаходиться в Запоріжжі. І також до них було приєднано три автомобілі з Хмельницької і Срівницької атомної станції з дизельним пальним додатковим. І фактично оці 25 машин поїхали до Енергодару і повезли відповідні запасні частини, в тому числі те, що потрібно для ремонту ліній. І в суботу вони туди приїхали і фактично все це привезли. І також вже було розвантажено дизельне пальне з нашої Хмельницької і Рівненської станції, і машини
вийшли з зони окупації і вже знаходяться в безпеці в Запоріжжі. Також було вивезено через цей рейс, була вивезена продукція нашого «Атомэнергомаш» з «Енергодара». І це наше підприємство, яке виробляє контейнери для радіоактивних відходів і також для інших наших станцій, для Хмельницької і для Рівненської атомної станції. Фактично партія виготовлених оцих виробів, вона була вивезена також цим рейсом. Таким чином, логістика зараз у нас перевірена, логістика фактично може працювати з урахуванням тих дій загарбників, які вони там зараз роблять. І, звичайно, зараз ми побачили, що цей наступ України в нашому східному напрямку, так, і ці всі перемоги, які досягли наші збройні сили, вони зробили цих рашистів, які знаходяться там в зоні Енергодара і які контролюють блокпости, вони стали більш такі договоропригодні, і вони пропускають фактично цей транспорт, вантаж, фактично він за дві доби пройшов туди і в зворотному напрямку. Це дуже добре, фактично, то, що логістику вдалося поновити. А чому ви це робите? Якщо там зараз знаходяться співробітники Росатому, вони не підтримують належну роботу станції? Представники Росатома, там є 12 їх осіб, і фактично вони змінилися. Тиждень тому вони там в ролі обсерверів фактично виступають, наглядачів, да, за ситуацією, вони передають інформацію в свій центральний офіс Росатому. Вони ніяк не втручаються і ніяк не відповідають за роботу атомної електростанції. Працюємо ми, експлуатуємо станцію ми і працює наш персонал. Тому, незважаючи на те, що там роблять загарбники, чи що там роблять Росатом, які всі там нелегально знаходяться, ми робимо все для того, щоб забезпечити безпеку нашого ядерного об'єкту. Знеструмлення було вже близько двох тижнів тому на Запорізькій атомній станції. 17 дизель-генераторів з 20 були в роботі тоді, і, звичайно, вони споживали дизельне пальне. Таким чином, от цей рейс зараз надав нам можливість поновити запаси. Зараз ми знову маємо там запаси на 10 днів. І далі ми зараз працюємо для того, щоб збільшити ці запаси. Кілька тижнів вже пройшло після візиту місії МАГАТЕ на Запорізьку АЕС, і ви заявляли, що працюєте над виконанням рекомендацій, які вони надали. Яка ведеться робота зараз, і чи взагалі можливо виконати ці рекомендації, поки там знаходяться росіяни? Всім рекомендації вони нам видали. У нас план, який ми фактично оприлюднили по виконанню цих рекомендацій. Ми знаємо, як це зробити, але для виконання будь-якої з цих семи рекомендацій потрібна деокупація станції. Це основна умова, яка дозволить нам в повному обсязі виконати ті рекомендації по поновленню і підтриманню безпеки Запорізької атомної станції, які нам рекомендує зараз МАГАТЕ. Фактично працює МАГАТЕ зараз над створенням безпекової зони навколо Запорізької атомної станції, і відповідно до резолюції, яку вони прийняли, Board of Directors, Совет, Рада директорів МАГАТЕ прийняла два дні тому, виведення військових передбачається з території Запорізької атомної станції і створення безпекової зони, в якої відсутні військове формування, в першу чергу це російської сторони. Якщо це буде зроблено, тоді всі рекомендації ми виконаємо, і станція фактично повернеться в нормальний режим роботи. На сьогодні, наскільки ми розуміємо, всі ці організації, в тому числі і ООН, і МАГАТЕ, вони повинні працювати над тим, щоб створити такий механізм тиску на Росію. Як мінімум, я бачу, що в такій ситуації Росія є членом МАГАТЕ, і вона повинна, відповідно до уставу МАГАТЕ, раз вона член цієї організації, виконувати ці резолюції, які приймає найвищий орган цієї організації, Рада директорів. Ну, а далі зараз подивимося, як це буде реалізовуватися. Чи залишаються зараз
представники МАГАТЕ на Запорозькій атомній електростанції? Так, звичайно, там дві людини зараз залишаються, вони працюють там фактично як обзервери для МАГАТЕ, і вони не глядачі, вони передають інформацію до МАГАТЕ, і вони також один раз на день зустрічаються з керівництвом станції і доповідають, що вони бачили сьогодні за день і які їх дії на наступний день. Ці люди, вони сейф-гварди, так звані, і вони працюють в рамках, в першу чергу, контролю ядерного матеріалу, не розповсюдження ядерного матеріалу. У нас є угода з МАГАТЕ. Ситуація з присутністю інспекторів МАГАТЕ на майданчику, вона до ніякого ступеню, вона нормалізує оцю ситуацію, яка була до цього на Запорізькій атомній станції. Фактично там ми зараз спостерігаємо, що знизилася оця кількість обстрілів Запорізької атомної станції і інтенсивність цих обстрілів, але все ж одно вони є. Вони є навколо території станції, вони є по місту Енергодар. Найбільш погана ситуація – це з пошкодженням лінії. Фактично, зараз Запорізька атомна станція знаходиться тільки на одній лінії. І цю лінію ми поновили за допомогою, в тому числі, тих запасних частин, які ми туди підвезли. І на цій лінії зараз фактично станція зупинена повністю, а отримує живлення від української енергосистеми. Але фактично пошкодили дві інші лінії, які були в роботі до цього. Тобто ми постійно знаходимося, знаєте, на крок від знеструмлення повного атомної станції. Ми поновляємо одну лінію, вони пошкоджують в той же час іншу лінію. Щодо співробітників, які залишаються там зараз на Запорізькій атомній електростанції, українських співробітників, в якому вони стані і чи є можливість їх поміняти? Так, поміняти, ви знаєте, це питання, воно перекликається трохи з цим питанням, чому Росатом не може взяти контроль над Запорізькою атомною станцією. Тому що там персонал, який підготовлений для роботи, ліцензований персонал для роботи саме на станціях такої конструкція на Запорізькій атомній станції, вона в ніякому сенсі унікальна. Там проведені багато заходів з модернізацією, з модифікації енергоблоків, з підвищенням безпеки. Ці енергоблоки набагато відрізняються зараз від того, що там було з самого початку радянського проєкту енергоблоки, які зараз продовжують працювати в Росії. Таким чином, ви не можете просто привезти персонал туди і виставити його замість того персоналу, який там працює, і він буде там спокійно працювати. Це технічне питання. Інше питання, ви не можете зараз змінити там персонал. Наприклад, ми хочемо взяти персонал з Хмельницької станції, привезти на Запорізьку атомну станцію, забрати персонал з Запорізької атомної станції і привезти його на Хмельницьку станцію. Теоретично це можливо, але через те, що територія захоплена, звичайно, існують умови, по яким ви не можете вивести там персонал просто так і змінити його з іншим енергоблоком. Таким чином, там залишається фактично той персонал, який працював там спочатку, який працював в Енергодарі, який це все працівники Запорізької атомної електростанції. Дуже багато людей вже виїхало з території Енергодару і Запорізької атомної станції. Близько 3000 людей наших робітників поїхала на українську територію з Енергодару. І зараз нормально там працювало у нас в мирні часи, працювало 11 тисяч людей. Зараз там близько 8 тисяч людей, але для поточної експлуатації станції достатньо там біля тисячі людей. Всі інші, вони забезпечують інфраструктуру роботи станції, там ремонти, там хімводоподготовку і все таке інше. Таким чином, в такій важкій ситуації, в нестандартній ситуації, їх присутність на станції не обов'язкова. І там тисячі людей, зараз це оперативний персонал, який змінюється і який там працює на станції. Звичайно, ми вже фактично бачимо ситуацію, що у нас є
Под яким деяким позиціям нестача персоналу, але поки що ми вирішуємо це питання через тим персоналом, який зараз у нас перебуває там в зоні Енергодару. І останнє питання, щоб заспокоїти всіх наших глядачів щодо радіаційного фону. Чи він в нормі зараз? Не було пошкодження поки що інфраструктури, яка зв'язана з радіоактивними саме речовинами. І на сьогодні фон радіаційний на майданчику станції, він відповідає нормі такі, які він.